Кремль довго погрожував дзеркальними ударами у відповідь на нафтові санкції. Граничну вартість сировини країни групи Великої Сімки, Австралії та Євросоюзу запланували ще у вересні, а запрацювало обмеження з початку грудня. І лише тепер прозвучала відповідь Москви. Це аналогічна заборона на продаж нафти усім, хто прямо чи дотично дотримуватиметься механізму цінової стелі. Але ж усі країни із санкційної коаліції вже відмовилися від російської нафти через війну в Україні, тобто російське обмеження їх не налякає. А от позбутися інших імпортерів Москва просто не може собі дозволити. Надто залежна від нафтодоларів. Ось, приміром, Індія. Не підписувалася під граничною ціною сировини, але вимушена дотримуватися її, бо інакше просто не зможе доправити нафту до країни. Ані в РФ, ані в Індії немає достатніх потужностей, щоб перевозити стільки вантажу морем. Тому вони вимушені користуватися послугами інших компаній, у переважній більшості європейських. Гранична ціна застосовується, коли є танкери, які перебувають у власності чи застраховані країною з цієї коаліції країн, які підписалися під граничною ціною. Коли, приміром, грецькі танкери везуть нафту до третіх країн, з Росії, скажімо, до Індії. От, приміром, Китай має власний флот танкерів, який у більшості експортує нафту з і до Китаю. Схожі флоти є в інших країнах, але гравців, які порівнялися б із грецькою індустрією в плані перевезень нафти та інших продуктів між третіми країнами, то альтернативних спроможностей на глобальному ринку перевезень просто не існує. Те саме стосується страхування вантажів. Абсолютним лідером у цій сфері залишається Велика Британія. Місцеві компанії просто не видадуть поліс, якщо вартість одного бареля нафти в угоді коштуватиме більше граничних 60 доларів. До речі, цінову стелю Захід переглядатиме кожні 2 місяці. Її утримуватимуть щонайменше на 5% нижче середньоринкової вартості. Це заради того, щоб зменшити вигоду Москви від торгівлі, але й не допустити хаосу на енергетичному ринку. Вартість виробництва нафти в Росії 20-30 доларів за барель. Отже, якщо ціну за барель вдасться знизити з 60 доларів до 40 чи 35, то це матиме драматичний вплив на розмір прибутку, який РФ зможе зібрати у вигляді податків. Світові ціни на нафту вже знизилися. За останні 2 місяці марка Brent втратила понад 10 доларів. Тепер один барель коштує 85 зелених. Тоді як у березні та червні вартість сягала 120. Росія ж від початку повномасштабного вторгнення постачає свою марку Urals зі знижкою понад 30 доларів порівняно зі світовими цінами. Тобто Москва вже втрачає дуже серйозні суми. І на цьому тлі усі погрози Путіна про припинення видобутку нафти і штучне провокування стрибка вартості сировини на глобальному ринку аналітиками не сприймаються серйозно. Глобальна ціна нафти продовжує знижуватися в очікуванні сповільнення глобальної економіки. Отже, в нас немає великої недостачі нафти. А по-друге, якщо Росія просто зупинить виробництво нафти на багатьох родовищах в Арктиці, то перезапустити виробництво буде не так просто. Неможливо просто вімкнути чи вимкнути нафтове родовище. Тож, якщо Путін вирішить зупинити виробництво, то це може бути вже назавжди. А це, звісно, буде довготривалим ударом по російській економіці через велику залежність від нафтових податків. Насправді, новий наказ Кремля доволі загальний. У ньому немає переліку країн, яких стосуватиметься обмеження. А окремим пунктом Путін залишив собі право видавати спеціальні дозволи на продаж нафти кому захоче. Хоча відомо, що в уряді розглядали значно конкретніші кроки у відповідь на західні санкції. Приміром, збиралися встановити мінімальну ціну на свою нафту, чи хоча б максимальний розмір знижки порівняно з іншими сортами сировини. Наймовірніше, що Кремль не захотів стріляти собі в ногу, бо після введення граничної ціни експорт російської нафти впав аж на 54%. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.